Ламікон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Оксана Гудсайт. Моє вітання всім глядачам. До вашої уваги підсумки 908-го дня Великої війни України проти Росії, які підготували для вас журналісти фактів ICTV та Вікон СТБ. Отже, сьогодні у випуску ви побачите. Примусова евакуація з Покровська, пряме включення з фронту. Військовий шлях та останній бір Тора. Його побратими ініціювали присвоєння військовому звання Герой України посмертно. Пам'ятати героїв і не тільки в серці, а на рівні держави. Чому в Україні немає єдиної концепції меморіалізації героїв? Допомагати армії та отримувати гроші, що пропонує державна програма «Армія відновлення». Невдовзі країна відчує значний брак педагогів та лікарів. Чому абітурієнти не йдуть на ці спеціальності? Справа лише в грошах? Фронт наближається до Покровська. Росіяни посилили обстріли. Лише за минулу добу російська армія гатила по Донеччині майже 3000 разів. Тільки по Мирнограду 5 разів окупанти вдарили авіабомбами К-500, а також з реактивних систем залпового вогню «Смерч», з артилерії та дронів. Детальніше про становище на Східному фронті розпитаємо нашу Марію Малевську. Вона з нами наживо з Донеччини. Марія, вітаю. Чи оголошено евакуацію з тих населених пунктів, до яких наближається лінія зіткнення? Оксано, вітаю вас. Так, лише за сьогодні на Донеччині маємо 4 вбитих Росією мешканців. В день російська армія обстріляла Торецьк з артилерії. Там загинула 71-річна жінка. І вдруге вже надвечір росіяни обстріляли Торецьк. Ще раз дістав поранень чоловік. І ще 3 загиблих у Зарічному. Це під Лиманом. Це також 3 пенсіонерів, які відмовилися виїжджати. Так само завчора 4 загиблих і 8 поранених. Тож у місцевих військових адміністраціях закликають не зволікати і евакуюватися із певних населених пунктів, а ще подовжують комендантську годину, зачиняють магазини та лікарні, аби люди виїжджали і менше перебували на вулицях. Особливо це стосується Покровського напрямку, де зараз росіяни мають успіхи і просуваються. У вогні Новогродівка, про Орлівку. Люди, яким вдалося звідти вчасно виїхати, кажуть, села більше немає. Росіяни стерли його з лиця землі. Мешканці ж таких обстрілюваних населених пунктів традиційно спочатку виїжджати відмовляються, а потім, коли в їхні будинки прилітає, а вивозити їх треба вже під обстрілами, дзвонять і благають про допомогу. Привіз 2 чоловіків в селище Заря, яке вже там чи 6, чи 7 кілометрів від лінії фронту. Його зараз накриває російська артилерія. Тому люди тягнули до останнього, незважаючи на свій стан здоров'я. І от 2 дідусів з інвалідністю, які єлі-єлі соваються, сьогодні терміново прийшлось сюди вивозити. Від сьогодні у Мирнограді і Селидовому комендантська година триватиме аж 20 годин на добу. На вулиці можна буде виходити лише з 11 до 15 години. У Мирнограді припиняють роботу Ощадбанк, Нова пошта, ЦНАП. Лікарня припиняє приймати хворих. Лишаються тільки медики, які надаватимуть допомогу пораненим. Припиняє роботу громадський транспорт. Відзавтра у Покровській громаді починається примусова евакуація родини з дітьми. Це, власне, і сам Покровськ, ще донедавна тилове містечко, і ще кілька сіл та селищ громади. Що ж до решти напрямків, високою лишається активність росіян у районах Куп'янська, Лимана, Кремінної. Там зо 2 десятки атак на добу. Аналітики проєкту Deep State повідомляють про просування окупантів у Нью-Йорку. Росіяни також продовжують штурмувати Часів Яр, гарячи і під Торецьком та в самому Торецьку.
важко. Ми сьогодні саме працювали в день на позиціях 28-ї бригади між Торецьком та Часовим Яром. І з позитивного можу сказати, що після ударів по російських аеродромах на цьому напрямку бійці фіксують значне зменшення ударів КАБами. Якщо у нас до цього десь, ну скажімо, грубо десь неділю назад ще гепало, дуже гепало. І не по одному, не два, а так штук 4-5 прилітало смачно. Так що, да, тільки вважаєш, пролетіло, прожужжало, і думаєш, куди прилетів другий, чи третій, чи четвертий. То на сьогоднішній день, да, трохи зменшилось. І так досить вже чутно, що набагато менше. Що ж до просування росіян на Покровському напрямку, у Генштабі про це офіційно не повідомляють, але звертаючись знову-таки до мапи Deep State, можемо бачити, які успіхи мають тут окупанти. Оборонці, які зараз там тримають оборону, пояснюють, знищують до сотні бійців ворога на день, але наступного ж дня надходить підкріплення і окупанти лізуть знову. Перевага у живій силі. Тут кожен день і кожна хвилина змінюється обстановка. Покровський напрямок залишається бути найгарячішим. І наша бригада і всі сили оборони, які зараз на цьому напрямку, вони все роблять для того, щоб стримувати ворога. Ми використовуємо всі засоби, це і співдрони, танки, артилерію. Проводимо цілодобову аеророзвідку. Просто зараз, поки ви будете дивитися наступний матеріал, він про роботу танкістів на Покровському напрямку, там є унікальні кадри бойової роботи, тут триватимуть запеклі бої. І допомогти оборонцям захистити нас може кожен. На екрані впродовж цього сюжету буде номер картки та QR-код, який можна відсканувати. Механік-водій Павло місяць як з навчання. Каже, нічого складного для нього, тракториста з багаторічним досвідом, у танку немає. Трактор. Ну, то саме, що тут рівняти. Серйозно? Так. Да. Що, я ж на гусінічному тракторі їздив десь до 50, а то саме, що гусінічний, то саме, тільки воно тягче. Це танкісти 14-ї бригади Нацгвардії «Червона Калина» за підтримки БМП штурмують російські позиції, знищують живу силу ворога. Це вже не робота з закритих позицій, як часто буває, коли танкові війська фактично виконують роль артилерії. Тут, на Покровському напрямку, бої настільки ближні, що противники бачать одне одного в обличчя. 150-100 метрів, бо я як їду, то дивлюся, в мене ж ось тримплікс є. Дивлюся, кого Степани, ми вже пішли під посадкою, він каже, розвертайся. Я розвертаюся і все. Страшно? А чого страшно? Поки залізо є. Якщо нічим сильнішим не вдарить, то можна їхати. Бувають такі випадки, що виїжджаєш на один і той самий маршрут, на одну і ту саму посадку, і тому ти не впевнений. Сьогодні ти виїхав і повернувся живим і здоровим з екіпажем назад. Завтра ти можеш виїхати, там вже можуть бути розкладені протитанкові міни. Степан, командир екіпажу, показує на танкові сліди штурмів та влучань. Ну, це ми прокладали собі шлях, можна сказати. Проломлювали посадку. Угу. Тобто це від дерев? Так, так, напрямо... так. Коли вертаємося назад, у нас криють дуже багато. Лізуть. І ніякої зупинки в них немає. Падають, і то говориться, як ті. І все одно лізуть, як лізли. Як командир сказав, як таракани. Мехвода Павла вдома чекають п'ятеро дівчат. Троє доньок, онука, жінка і трактор. У його побратима, навідника танку Євгена, дому більше немає. Він з Бахмута. Це що? Я ще одніх можу думати. Ну, як ви думаєте, жив 39 років в своїй країні, в своєму місті. І тут раз з бухти-барахти прийшлось без нічого уїхати. Просто без нічого. Поначалу було тяжело, зараз більш-менш вже нормально. Привик. Гвардійців нещодавно перекинули з одного непростого напрямку – Запорізького – на найгарячіший – Покровський. Росіяни тут, здається, мають безліміт на кількість особового складу. Щойно якусь групу у посадці знищують, на їхнє місце сунуть нові резерви.
тут? Бували такі випадки, що просто танчик їде, а вони перебігали на дорогу, таке, що ми їх бачили. Це вже тут, на цьому напрямку? Так, на цьому напрямку. Так що, коли їдеш, звичайно, страшно, страшно всім, тому що може і з боку підбігти, щось кинути, і з любої посадки вибігти. Але нічого, ми не прийшли сюди, щоб боятися, а прийшли захищати свою країну. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна, СТБ. Єдині новини. У Ростовській області після атаки дронів другу добу горить нафтобаза. В Пролетарському районі запровадили режим надзвичайної ситуації. На базі зберігалися нафтопродукти для потреб російської армії. Вогонь гасять щонайменше 250 пожежників. Задіяні 3 пожежні потяги та десятки пожежних машин. За словами губернатора Ростовської області Василя Голубєва, внаслідок пожежі постраждали 18 осіб. 5 з них були ушпиталені з опіками середнього ступеня тяжкості. До Пролетарська виїхала додаткова бригада медиків. Місцева влада просить жителів обмежити перебування на вулиці. Нагадаю, зайнялося на нафтобазі «Кавказ» в ніч проти неділі. У Генштабі ЗСУ підтвердили удар по комбінату, уточнивши, що завдання було виконано силами та засобами гурта ЗСУ та іншими силами оборони. А губернатор Ростовської області тоді заявляв, що сили ППО відбили атаку, але внаслідок падіння уламків на території промислових складів сталося займання дизельного палива. Це, походу, до бензину дійшло. Пацани погорять. Погорять там. Це найкраща робота у світі. Слова вояка 56-го стрілецького батальйону 65-ї механізованої бригади на псевдо ТОР. Харизматичний відчайдух доброволець, за плечима якого безліч зухвалих бойових виходів. Добре запам'ятався нашим глядачам своїм гумором та відео, яке воїн примудрявся фільмувати під час військових завдань. Цьогоріч наприкінці березня ворожа міна обірвала життя захисника. Далі в сюжеті запис останнього бою ТОРа, якому побратими ініціювали надання звання Герой України. Опять ідемо робити нова команда. З нами кіт, рудей і кирпіч. Для нього це був черговий, вже бозна який, бойовий вихід у Роботине. ТОР, як і зазвичай, у доброму гуморі та фільмує усе довкола, як виявилось, востаннє. Весна в Роботіно прийшла, бачите? Ранок 23 березня 2024-го. Бойова група має зачистити від ворожих ДРГ село. Точніше те, що від нього лишилось. Деяка яма. Рідкаба. Із 33-річним хмельничанином Тором ми познайомились торік у грудні. Тоді він із гумором розповідав про те, як із побратимами полонив більше десятка окупантів. І кажемо, військовослужбовці, здавайтеся. Ви так і сказали, військовослужбовці, здавайтеся? Ні, ми сказали по-другому, сказали здавайтеся. Потім харизматичний та відчайдушний ТОР ділився своїм відео із бойовищем біля Роботинської школи. Контролем тут, налево. Парні, зайомся! Важко, емоційно. 29-річний хмельничанин Рудік був пліч-о-пліч із побратимами у бою, що став для ТОРа останнім. Воякові досі важко згадувати той день. ТОР з Кирпічом пішли вперед, вони вже пішли за наші позиції, замінували одну дорогу. Коли він вже сказав, що треба йти ще школу замінувати, бо там вони постійно збираються. Я сказав, дорог. Да. Постійно Макс перед очима. Це був не тільки воїн нашого батальйону, найкращий син нашого батальйону, це був мій друг. Офіцер 56-го бату 65-ї бригади на псевдокіт того дня так само був поруч із Тором. Нині, каже, згадує, як вони під обстрілами читали вірші. З нагоди дня народження Ліни Костенка хотілося б привітати її з днем народження. Таким віршом дуже нам подобається. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне, святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Тому так і важко через те. Це найкраща робота в світі. Це останнє відео, яке зафільмував смартфон воїна, який ТОР завжди носив на своєму броніку. У вечірніх сутінках біля нього розривається ворожа міна 120-го калібру. Буквально півметра, метр від нього.
Ми зразу з котом до нього підбігли. Кирпіч ще був більш-менш легший, його зразу під руки і понесли на евакуацію. А тор, в нього лише одна рука лишилася ціла. Рука, дві ноги в нього перебиті. Ми наклали турнікети, позатягували, намагалися там панувати. Він вже дивився на свої поранення, він вже понімав, що він вже 200. Нині хлопці так само завзято нищать окупантів в Роботиному. Кіт каже, ті лізуть на руїни села, наче навіжені, та гинуть один за одним. Ось на цих моніторах картинка, яку передають звідти дрони. Тут, ви бачите, були зранку залізли от сюди два пі***. Вони, скоріш за все, що мертві, але нам потрібне підтвердження, що вони мертві. Постійно йдуть спроби, намагаються зайти, закріпитись. Ще там вже ніде закріпитися. Вояки 65-ї бригади не приховують. Нині їм дуже бракує досвідченого та сміливого Тора. Він був лідером, за яким всі йшли. Бригада подала документи щодо присвоєння Тору звання Герой України. Всі інстанції в Збройних силах України і Міністерстві оборони вже прийшло. Всі погодження вже в адміністрації президента. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Уряд Данії анонсував новий пакет допомоги Україні на 116 мільйонів доларів для підтримки військових потреб. Ця допомога спрямована на задоволення і короткострокових, і довгострокових потреб України в оборонній галузі. Основні кошти будуть спрямовані на закупівлю нової військової техніки через українську оборонну промисловість і міжнародних партнерів. Це вже 20-й пакет підтримки від Данії. Про новий пакет допомоги оголосила сьогодні і Німеччина. В ньому серед іншого система ППО «Айріс-Ті» та розвідувальні безпілотники «Вектор». Окрім того, для потреб фронту передадуть 14 тисяч снарядів калібру 155 міліметрів, 10 безпілотних надводних кораблів, матеріали для знешкодження вибухонебезпечних предметів, 6 високомобільних саперних екскаваторів, броньовану ремонтно-евакуаційну машину, 55 тисяч аптечок та 800 гвинтівок. Останнє Німеччина виділяла для України допомогу на початку червня цього року. Шон Фуллер – громадянин США і військовослужбовець Збройних сил України на псевдо-Техас. Боронити Україну від російської навали досвідчений американський військовий приїхав ще у далекому 2018-му. Підписав контракти з військом та залишився. На фронті встиг отримати 3 поранення, але останнє змусило Шона призупинити службу. В боях за Херсонщину він втратив руку. Нині захисник на реабілітації, готується до протезування і знову рветься в бій. Сам Шон каже, у нього тепер надпотужна мотивація зупинити окупантів. Адже вже має кого боронити. Тут, в Україні, у військового іноземця росте крихітна донечка. Хазяйнувати на кухні для морського піхотинця Шона завжди було чимось особливим, бо любить дивувати вишуканими стравами. А нині під час реабілітації його хобі стало ще й корисною практикою, бо тепер треба звикати працювати однією рукою. Це дошка, завдяки якій мені легше щось нарізати. Ось тут є такі металеві стрижні і можна зробити, наприклад, ось так. У війську його прозвали Техасом. Це через американське громадянство. Захисник родом із Х'юстона. Перед тим, як приїхати боронити Україну, Шон 4 роки служив матросом у військово-морських силах США. А 2018-го твердо вирішив, його досвід потрібен тут. Тоді наше телебачення абсолютно втратило інтерес до війни в Україні. А у Будапештському меморандумі США є одним із гарантів безпеки України у випадку збройної агресії проти неї. Якось я дізнався, що в українському війську з'явився іноземний легіон і зрозумів, що це мій шанс допомогти. Вже в Україні Шон підписав контракт із військом та став частиною 503-го батальйону морської піхоти. Початок Великої війни він зустрів на Донбасі. Отримав 2 поранення, ледь не залишився без ока. Але все повертався на передову. Одне із його завдань було зачистити частину окупованого лівобережжя Херсонщини. Це був початок спецоперації зі звільнення та створення українського плацдарму у селищі Кринки. Це був жовтень, і ми були одними з перших, хто висадився на березі. Це була ніч, і не було ще ніяких підготовлених укріплень чи чогось подібного. Повсюди болото, трохи дерев і російські дрони. Їх було дуже багато, наче комарів. Але ми змогли зайняти позиції. Ворожі безпілотники коригували артилерійський вогонь, і, на жаль, один із снарядів розірвався надто близько біля Шона, і його накрило важелезним деревом. Я відчув, наче рука зламалася, але побачив, що вона просто висить на шматках шкіри.
Я спробував накласти турнікет, але марно. На щастя, наш лікар зумів зупинити кров, і це мене врятувало. Перший евакуаційний човен при спробі перепливти Дніпро росіяни розстріляли, всі загинули. Тому чи буде наша спроба евакуації успішна, ми не знали. Але минуло вже більше 10 годин, і ми ризикнули. Їм пощастило, вони дісталися берега, і перший, кому подзвонив Шон з госпіталя, була його дружина. У мене для тебе дві новини, погана і хороша. Хороша, я скинув вагу, погана, це була моя рука. От, але, в принципі, якби ми ржали, тому що це певний такий захисний механізм. Вони познайомилися ще до початку повномасштабного вторгнення. Через спільного друга, теж військового. Спершу просто спілкувалися по телефону, але згодом зрозуміли – це кохання. Рішення Шона повертатися на фронт Ія підтримувала після кожного його поранення. І навіть коли народилася їхня донечка Еріка. Він був зі мною в пологовому будинку, потім нас виписали, 10 днів він тут пробув. А поїхав, і наступний раз він приїхав дитині вже 2,5 місяці, і вона просто спала, коли він приїхав вночі. І я її вранці так переклала до нього в ліжко, і вона так повертається, дивиться. І просто таке здивування на обличчі такої маленької людини, воно було настільки явне. І вона так спочатку не здогадувалася, хто це, а потім так наче пригадала. Але вона дуже візуально завжди була схожа на нього. Зараз Шон на реабілітації в Київському реабілітаційному центрі «Рекавері». Це один з 13 закладів національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки й оборони України. Військовий активно готується до протезування. Один день ми займаємося в залі, займаємося потім ерготерапією. В ерготерапії у нас є декілька варіантів розвитку подій. Ми можемо відпрацювати якісь навики дрібної моторики для правої руки, так як раніше Шон був шульгою, то зараз нам треба максимально збільшити діапазон рухів правої кисті. Але найбільше воїн любить практикуватися на кухні. Дружина військового розкриває секрет такої пристрасті чоловіка до кулінарії. Каже, за майже 8 років Шон ніяк не може звикнути їсти традиційну українську кухню. Він не дуже любить борщ, це якби наріжний камінь наших просто всіх, сварок. Тому Шон експериментує, готує, звичайно, для нього американську їжу, але на український лад. Цього разу була паста. У нас аналогом може бути макарони з фаршем. У них це називається... Шон, help me, how it's called? Which part? This, all. Hamburger helper. Hamburger helper. А ще Шон намагається таки опанувати українську мову, хоча йому дуже складно. В армії дійсно він правду сказав, що переважно команди даються одним словом, двома словами. Дуже часто, особливо в бойових умовах, це не досить цензурні слова. І плюс, а на слово є блинські, скільки, 4 варіанти на... Одне слово, як років, і плюс рок, рік. Мені нещодавно хвастався, каже, я вивчила нове слово «паскіда». В США на воїна чекають батьки, брат та сестра. Уся рідня знає, що Шон захищає Україну і підтримують його рішення. Зараз в нього з дружиною є одна спільна мрія – з'їздити до рідних в Америку. І нарешті познайомити з бабусею та дідусем маленьку Еріку. Але сам Шон каже, для нього це буде можливим лише після перемоги, тому що після протезування Техас хоче знову повернутися до побратимів на передову. Мені дуже подобаються люди, які борються за свої права та свою незалежність. І це я знайшов в українцях. Тому я не хочу втікати, а хочу залишатися і до кінця захищати Україну. Олена Ровенчук та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Є нові поповнення в Курській області для обмінного фонду. Про чергові успіхи ЗСУвців кілька годин тому повідомив Володимир Зеленський. Полонені російські військовослужбовці вже звертаються до влади РФ, аби їх виміняли на азовців. Тим часом 24-річний Олександр Дахненко і 27-річний Дмитро Самченко, бійці полку «Азов», вже третій рік перебувають у полоні. Днями їхні родичі випадково дізналися, що хлопці живі.
Син Ольги Олександр Дахненко і рідний брат Юлії Дмитро Самченко – азовці, які вже третій рік перебувають у російському полоні. Донедавна жінки навіть не знали, чи живі їхні рідні. Після того, як вони потрапили в Оленівку, я особисто інформації про сина не мала зовсім. Юлія намагалася щоразу дізнаватись, бодай якусь інформацію від тих, хто повертався з полону, про Дмитра. Все, що їй було відомо, це те, що він вийшов з Азовсталі разом з іншими воїнами, бо побачила його на відео російських ЗМІ. Він спочатку потрапив в колонію Оленівка Донецької області, потім в січні місяці десь звільнили військовополоненого, і з його слів ми дізналися, що він з вересня місяця по той час перебував в Таганрозі сезон номер 2. Він разом був з ним в камері. І так ми дізналися, що він живий. Нещодавно жінкам трапилось інтерв'ю російської правозахисниці Ольги Романової, де вона розповідала про умови, в яких перебувають військовополонені азовці. І про те, що багатьох з них утримують в СІЗО і готують до суду. Серед названих прізвищ були і Самченко, та Дахненко. Надавала інтерв'ю, і ми дізналися вже від неї, що мій брат і Ольги Миколаївни син знаходились в Таганрозі. І були переведені в СІЗО номер один Ростова. Я спочатку дуже злякалася, потім я мене заспокоїли, сказали, Ольга, він живий і це вже добре. Але коли ми прослухали оцей весь текст, ну, це був відчай, це був страх, це було таке, знаєте, на межі втрати свідомості. Тому що те, що правозахисниця розказала про стан хлопців, то я зрозуміла, до якого її степені їх там катують. Все, що їм відомо наразі, це те, що їхні хлопці під слідством. Жінки кажуть, бояться, що після вироку обміняти їхніх рідних буде вкрай складно. З її слів ведеться слідство. Ми так розуміємо, що їх готують до суду. У нас вже серед азовців більше 100 хлопців, наших азовців, яких вже засудили, вибили з них показання шляхом тортур. Вони вже засуджені. Засуджені хто 26, хто 24, хто навіть пожиттєво. І вони вже етаповані до тих страшних тюрем Росії, як їх звідти забирати. За словами експерта Центру громадянських свобод Михайла Сави, насамперед родинам слід звернутися до міжнародної організації «Червоний Хрест» з запитом зафіксувати умови, в яких перебувають азовці, їхній фізичний стан та чи є ознаки тортур. Є варіант, якщо умови утримання не належні, а в другому СІЗО Таганрога вони за визначенням не відповідають нормам Женевських конвенцій, потрібно звертатися до Міжнародного комітету Червоного Хреста, описувати цю ситуацію, детально, ретельно описувати, що саме там відбувається, і вимагати так звану інтервенцію, тобто відвідування представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста цієї установи і зустрічі з цими людьми. Те, що йде судовий процес, не скасовує їх статус військовополонених. Вочевидь, каже експерт, гарантованого результату, що представники гуманітарної організації таки потраплять у слідчі ізолятори, ніхто не обіцяє. Адже Росія не вперше нехтує нормами Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими. Також варто спробувати через правозахисні організації найняти російського адвоката, який є незалежним, наскільки це можливо в Росії, каже експерт. Наявність нормального працюючого адвоката є дуже важливою. Так, цей адвокат в умовах так званого російського правосуддя не вплине на вирок, але він забезпечить контроль, він забезпечить подання скарг, якщо щось не так. І головне, він забезпечить інформацію для рідних. За інформацією Центру громадянських свобод, відомо, що 90-95% українських військовополонених піддають тортурам, жорстоко катують і знущаються. Кожен місяць там, в російській неволі, може бути останнім. Вже багато випадків, коли людей вбивали або люди помирали через умови утримання. Це означає, що б'ють усіх, що піддають тортурам усіх. І інколи це неймовірно жорстокі тортури. Не надають медичну допомогу в багатьох випадках. Окрім цього, є величезні проблеми з харчуванням. Ну, ми бачимо фото, ми бачимо відео, в якому стані повертаються люди. Про жахливі умови утримання, тортури і катування розповідає і колишня військовополонена Валерія Суботіна. Жінка служила в полку Азов. Виходила з Азовсталі разом з іншими захисниками Маріуполя. Більше року перебувала у російських тюрмах. Валерія каже, за увесь цей час, попри всі обіцянки, жодного разу вона не бачила представників міжнародних гуманітарних організацій. Хоча вона чекала на них, аби вони передали її близьким, що вона жива.
Як нас утримують, чи над нами знущаються, що нас пригнічують і фізично, і психологічно, що нас постійно принижують, допитують, що морять голодом, якщо ми говоримо про Оленівку, що ми піддаємося постійним знущанням на допитах, якщо я говорю там про Таганро, вже перебування на території країни-агресора, але жодного разу ніхто не приїхав, не поцікавився і не подивився. Станом на зараз у полоні все ще перебуває 900 азовців. Про більшість майже нічого не відомо, каже Валерія. По факту ми взагалі не знаємо, де знаходиться більшість наших побратимів зараз, тому що ті, хто повертаються з обміну, говорять, що азовців, ну, умовно, відділили від інших військовослужбовців, інших підрозділів. Тобто ми взагалі не знаємо, що з ними зараз роблять. І коли ми бачимо, в якому стані жахливому повертаються військові з інших підрозділів, ми можемо лише уявити, що відбувається з нашими побратимами, посестрами. Втім, і у Валерії, і у Юлії та Ольги є сподівання, що захоплення російських строковиків у полон під час курської операції допоможе повернути їхніх близьких якомога швидше. Мовляв, уже й самі російські військовополонені просять виміняти їх на захисників Азову. Я молодший лейтенант Качов Андрій Андрійович, командир роти 1-го мотострілкового батальйону 810-ї бригади морської піхоти. Взят в плен 225-ї ОШБ. Прошу обміняти мене на пленних азовців, защитників Маріуполя. Станом наразі, за інформацією британського видання The Independent, у ході операції в Курській області Збройні сили України могли взяти в полон 2000 російських військових. Валерія Суботіна переконана, процес обміну зараз потрібно пришвидшити. Розумієте, коли ти там знаходишся дуже довго, постійно утримувати в собі віру, насправді дуже важко. Особливо з огляду на те, що коли ми виходили за наказом президента в полон, мова йшла про 3-4 місяці. І коли пройшло ці 4 місяці, і тебе не забирають, і ти не розумієш, чому тебе не забирають, чи продовжується за тебе боротьба, чи є кому боротися. Останній масштабний обмін саме захисників Маріуполя відбувся 4 травня 2023-го, коли додому повернули 45 бійців бригади. В російських казематах досі 95 морпіхів, які були на Азовсталі. Ще більше цивільних. Вони боролися за нас, а зараз ми маємо боротися за них. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Близько години тому росіяни атакували з дрона цивільний автомобіль в Херсоні. На нього скинули вибухівку у Дніпровському районі міста. Поранень зазнала 34-річна жінка. Її ушпиталили з вибуховою та черепно-мозковою травмами і контузією. Раніше, за інформацією Херсонської ОВА, в результаті російської атаки постраждала 36-річна мешканка у цьому ж районі. Вона потрапила під ворожий обстріл, коли сама прийшла до крамниці. Всього за повідомленнями місцевої влади, за минулу добу через російські обстріли Херсонщини постраждали ще троє цивільних. Під вогнем окупантів були 18 населених пунктів регіону. Вже традиційно ворог гатив по житлових кварталах, влучив в освітні заклади та магазин. Також пошкоджені 5 десятків приватних будинків. Плести сітки, рити окопи і облаштовувати укриття – це робота, яка стала затребувана в Україні з початком повномасштабного вторгнення. Та хто ж її буде виконувати? В державі переконані, будь-хто охоче, кому потрібна робота, та ще й отримуватиме за це гроші. Таке країні допоможе відновитись і безробітний не буде. Яку зарплатню пропонують та на яких умовах? Дивіться в сюжеті Тетяни Демух. Робочі місця, які виникли внаслідок війни. Це робота, для якої немає обмежень по віку. Через 2 тижні йду на пенсію 60. Чи фізичним здібностям. Ну, то я інвалід, та що ж кажу. Державний проєкт, який охрестили армією відновлення, в дії. Да, зараз ми всі міські. Переяславська міська громада. Тут самого ранку кипить робота. Місцевий клуб для багатьох став робочим місцем. Тут працівники мають чіткий 8-годинний робочий графік. І працюють вони на користь держави, плетуть сітки. А починалось все із звичайного волонтерства в перші дні Великої війни. Я раніше, як почалася війна, я плела безплатно, ходила у другу школу. А зараз в мене син воює, то мені треба допомагати. У свої 60 роботодавці неохоче беруть її на роботу, хоча жінка має великий досвід. Я працювала строїтелем і на художніх виробах вишивала решельє. В центрі зайнятості запропонували доєднатися до держпроєкту «Армія відновлення» та плести сітки.
Загалом наша громада десь близько налічує близько 32 тисяч населення. У нас кілька сіл ще включені, але тут, як я сказав, близько 600 чоловік, які зараз задіяні на цих, саме на цих видах робіт. Така ініціатива з'явилася ще в жовтні 22-го. Нині ж до програми залучено 19 регіонів, здебільшого прифронтові. Про статистику по країні звітують у Державному центрі зайнятості. Всього за цей час 169 тисяч направлень було видано. З початку цього року 91 тисяча направлень видано для участі в таких роботах. Так робітники можуть розбирати завали та відновлювати будинки, заготовляти дрова для військових та населення, розвантажувати гуманітарну допомогу, укріплювати дамби, надавати допомогу вразливим верствам населення. Така робота оцінюється державою в середньому 12 тисяч гривень на місяць. Та ця сума, звичайно, залежить від кількості відпрацьованих днів. Я розумію, що це, по-перше, допомога військовим, тому це потрібно робити. На виконання суспільно важливих завдань беруть і ВПО, і людей з інвалідністю. Під ці два пункти якраз підпадає пані Любов. Вона майже рік стояла на обліку в центрі зайнятості. Я приїхала з Луганської області, місто Гірське. Це сіра зона між окупованим Первомайським і Лисичанським. Тут багато тих, кому будь-яка робота не підійде. Ось як Аліні, вона має протезування. Йшла з роботи. Машина їхала, обганяла фуру. Ну і зробила на мене наїзд. Армія відновлення – це шанс бути разом з суспільством. Ну, мабуть, це все-таки краще, ніж сидіти вдома один на один. Історія Переяславської громади – це яскравий приклад. Як побороти безробіття та ще й принести користь країні. В середньому у місяць долучається 67 осіб. Тут тільки за час дії проєкту на фронт надіслали близько 150 квадратних метрів сіток. Тетяна Демух та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», марафон. Єдині новини. Вступна кампанія до українських вишів добігає кінця. Цьогоріч бажання отримати вищу освіту реалізували майже 190 тисяч абітурієнтів. Ті, хто вступив на бюджетні місця, вже складають наплічники із зошитами. Ті, хто вчитиметься за контрактом, що доносять необхідні документи в обрані виші. Ця вступна кампанія мало відрізняється від попередніх. Але в цій стабільності є одна неприємна тенденція. На медичні та педагогічні спеціальності щороку не виконується держзамовлення. В чому причина? Чи лише в невеликих зарплатах у вчителів та лікарів, і хто лікуватиме та навчатиме українців через 5-10 років, якщо недобір на життєво необхідні спеціальності фіксуватиметься і далі? Сергій Єрьоменко шукав відповіді. Український державний університет імені Драгоманова, Львівський національний університет імені Франка, транспортний, економічний університет, університет культури, а також будівництва та архітектури – це лише неповний перелік закладів вищої освіти, чиї відео із запрошенням абітурієнтів на навчання в топі соцмереж за хештегом «Вступна кампанія 2024». В коротких роликах викладачі і студенти танцюють, співають, ставлять етюди, словом, роблять усе, аби вчорашні випускники принесли документи саме до них. Випускниця Анастасія Субота про Київський столичний університет імені Грінченка дізналася не соцмереж, каже, до вступу сюди готувалася давно, мріяла про романо-германську філологію. Це було багато стресу, але все-таки брала себе в руки і готувалася. Там на кожен день виділяла час, предмет, який буду вивчати, і отак кожен день різні предмети підтягувала. Мови завжди будуть актуальні, вивчення мов. І я мріяла так вивчати їх. Тепер же заповнює документи і готується до переїзду в гуртожиток. На все про все у неї є 2 тижні. Ви завершите навчання і ким ви станете? Педагогом. А ви хочете працювати в школі? Як вийде. Анастасія – одна із майже 190 тисяч цьогорічних українських абітурієнтів. І теоретично мала більші шанси на вступ, аніж випускники 2023 року. Адже, як свідчить дослідження порталу Education.ua, тоді до вишів вступало на 33% більше абітурієнтів, аніж зараз – 280 тисяч. У тепер уже альма-матер Анастасії твердять, що на собі цю різницю не відчули. Кількість вступників зменшилась,
але вона зменшилась не критично для нас. Якщо в минулому році заяв по бакалаврам, ну, на освітній ступінь бакалавра було понад 12 тисяч в університеті, то в цьому році трохи більше за 11 тисяч. Але в ректораті підтверджують, на окремі спеціальності попит малий. Зокрема, на педагогіку дошкільної та початкової освіти. На 65 місць, які були виділені для підготовки фахового молодшого бакалавра з початкової освіти, прийшло 62 здобувачі. Цю проблему підтверджують і в Міністерстві освіти та науки. Цьогорічне держзамовлення на педагогічні спеціальності складало 2724 бюджетних місця, з яких 434 лишилися незайнятими. А це означає, що попит на цю галузь є надзвичайно низький. І це, насправді, ситуація, можливо, краща, ніж минулорічна, але все-таки цифри встановлюють... Це очевидно проблема. Ця проблема є комплексна, і на неї не треба тільки дивитися через призму держзамовлення. Тут очевидним є проблема, зарплати вчителів. Ми це дуже добре розуміємо. З цієї ж причини не виконано держзамовлення на медичні спеціальності. 1033 бюджетних місця лишилися вакантними. Однак в профільному міністерстві запевняють, цьогорічна ситуація з кількістю абітурієнтів загалом не драматична і мало відрізняється навіть від років, що передували повномасштабному вторгненню. У нас у 21-му році на денну форму навчання за всіма спеціальностями державне замовлення складало 71 647 місць. Цього року у нас державне замовлення складає 69 603 місця. Я думаю, що ви розумієте, що в даному випадку це зменшення на 2 тисячі, це не суттєве. Де є різниця, це є не в бюджетних місцях, а саме в контрактних місцях. І там є певний відтік. Тому ми говоримо про те, що якщо говорити про відтік, наприклад, за кордон, чи, наприклад, в інших місцях, це не будуть наші найкращі абітурієнти. Це не ті, які мають найвищі бали з НМТ. Раніше такі студенти їхали навчатися за кордон, отримували освіту і в переважній більшості верталися в Україну. Як буде зараз, спрогнозувати неважко. В реаліях війни вчорашні бакалаври та магістри часто віддають перевагу проживанню в країнах, де не літають ракети і сусіди не брязкають ядерною зброєю. Там вони обростають соціальними зв'язками, створюють родини і народжують дітей, які за інших невоєнних обставин мали б народитися в Україні. Зараз хочу закцентувати вашу увагу на сказаному паном Винницьким стосовно невиконання держзамовлення на бюджетні місця для майбутніх медиків та педагогів. Названа ним загальна цифра, майже 2 тисячі таких місць, загалом не критична. Зрештою, ці місця займуть абітурієнти, які мають квоти на навчання за державний кошт. Клопіт в іншому тут. Україна потерпає від демографічної кризи. Це викликало занепокоєння і раніше, а з повномасштабним вторгненням Росії і поготів. Тому питання, заявлене на початку цього матеріалу, а чи буде кому навчати і лікувати українців через 5-10 років, іде на другий план. Тут головне інше, і це питання риторичніше за попереднє. Чи буде кого навчати і лікувати через 5-10 років? Сергій Єременко, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини». У столиці закінчилися об'єкти, які можна перейменувати на честь полеглих героїв. Від 2014-го до сьогодні у Києві змінили назви 60 вулиць на честь захисників. Більшість з них вже після початку повномасштабного вторгнення. Тим часом люди самовільно встановлюють меморіали пам'яті просто неба, аби увіковічнити загиблих воїнів. І за всі ці роки в країні не з'явилося єдиної концепції меморіалізації. Ксенія Павлишин розкаже більше. Юлія втратила чоловіка рік тому. Володимир загинув у бою на Донеччині в липні 2023-го. Жінка каже, вкрай важко проживає втрату, втім знає, що іншого рішення він прийняти не міг. Я знала, що він не буде сидіти в стороні і чекати десь там щось, або що хтось за нього це зробить. Він пішов у військкомат у перший же день повномасштабного вторгнення. Спершу урвався у тероборону, розповідає Юлія, згодом мобілізувався до 30-ї окремої механізованої бригади. Разом з побратимами увесь час воювали на Донеччині. Був важкий бій, він на себе відкликав напад орків. Вони там врятували життя двох хлопців, танкістів. Ну, особисто він, як сказали, вони знищили там біля трьох десятків орків і його поранили в праву руку. Він чекав евакуації
і в бліндажі, і туди прилетів снаряд, ну, накрило його там вибуховою хвилею. Чоловік загинув у бою, врятувавши щонайменше двох своїх побратимів. За це його нагородили орденом Золотої Зірки і званням Героя України. Посмертно. Його утримувала Юлія разом із їхніми з Володимиром доньками. Героя подали посмертно, так. Да. Ну, не встигли просто там подати його, коли він був живий. Бо сказали, що заслуговує на це звання Героя України ще при житті. Зараз жінка понад усе хоче, аби ім'я її чоловіка не стерлося з історії з плином часу. Каже, хоче, аби його пам'ятали. Я не знаю, хотілося б, щоб щось десь була якась пам'ятна згадку про нього. Він заради цього віддав своє життя. Ну, ми залишились без чоловіка, без батька. Кількість таких запитів суттєво збільшилась в столичній мерії. Родини загиблих воїнів, їхні друзі, родичі та кохані звертаються з проханнями увіковічнити імена героїв, назвати на їхню честь вулицю, сквер чи алею. У нас на сьогоднішній день відсутня державна концепція або певні визначені державою підходи до меморіалізації. Ми маємо в місті Києві деякі аспекти меморіалізації ми врегулювали на місцевому рівні. Іноді маємо ситуації, коли на одну вулицю подається кілька ініціатив, 5-7 родин. Зараз у людей є гостра потреба проживати втрати і національне горе, певний історик Антон Лягуша. Внаслідок люди самовільно створюють меморіали пам'яті, як, до прикладу, поле прапорів на Майдані Незалежності. Майдан Незалежності з'являється, я це називаю народна пам'ять або демократична, або ми можемо називати це спорадична, да? Пам'ятаємо маленькі прапорці. І вона з'являється через те, що міськрада не організувала жодного простору в центрі міста, який би притягував людей, рідних, загиблих, місце такого горювання і пам'яті. І люди почали дуже влучно, да, з цим простором обходитись. Пані Валентина приходить сюди щотижня, каже, боляче дивитись. Привела сьогодні сюди онука, аби показати масштаби втрат. Мої діти теж на фронті, мої племінники і мої внуки на фронті. Я переживаю, слава Богу, вони живі, але все може бути. Вони на нулі знаходяться. Звичайно, на це дивитися дуже важко, тому що прийшли ті дебіли, що вони зробили з нашими дітьми. Подивіться, це страшно це дивитися. На це страшно дивитися. Скільки дітей полягало, за що? За що? За якусь прихоть одного дебіла московського, що вони таке витворяють. Дуже жаль цих дочок. Це ж наше майбутнє покоління. Скільки вони ще народили дітей. За схожим принципом з'явилася стіна пам'яті полеглих за Україну неподалік від Михайлівської площі. Спершу родини загиблих принесли туди фото героїв, покладали квіти і лампадки. А вже згодом місто перетворило цю стіну на меморіал. Також саме на вимогу суспільства героїв України Дмитра Коцюбайла та Андрія Пільщукова, на позивний Джуз, поховали у парку Аскольдова могила, де невдовзі, ймовірно, створять пантеон героїв. Нам сьогодні треба шукати нові пошуки, нові шляхи, аби забезпечити і пам'ять про події, і пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за незалежність. Війна у нас все ж таки одна, і держава у нас одна. Звичайно, було б добре, якби була державна єдина політика, присвячена меморіалізації. Звичайно, що не має держава говорити і не може пам'ять однаково вшановуватись, і однакові проекти будуть реалізованими в місцях. Але дати ці наративи, дати ці візії було б добре. Крім того, за словами експертів, існує і гостре питання ієрархії порядку увіковічнення. Мовляв, іменами одних називають вулиці, алеї, сквери, а імена інших карбують на меморіальних дошках або ж і взагалі ніяк не увіковічнюють. Є військові, які є більш відомими, більш медійними, займали керівні посади в Збройних силах України, і є захисники, які в багатьох випадках не менш героїчні вчинки вчиняли і не менш героїчно загинули. Після війни нас очікує внутрішні протиріччя навколо політики пам'яті. І це означає, що вже сьогодні ми маємо максимально мінімізувати потенційні конфліктогенні місця, навколо яких ми будемо сваритися про те, як, кого і чому пам'ятати. Ми затвердили, Київська міська рада затвердила єдиний зразок меморіальної дошки для загиблих.
Ми передбачили, де як вона може розміщуватись на будинках. І знову ж таки, цей єдиний зразок, він полегшить цю задачу, спростить для ініціаторів, тому що тобі не треба шукати когось, хто тобі змакетує. Відтак, потрібно шукати нові способи пам'ятування, певний історик Антон Лягуша. На його переконання, нові меморіали мають бути інтерактивними. Прекрасний приклад з виставки в Чернігівській області. Замість Алеї Слави, цієї, умовно кажучи, плитки з пам'ятінєвими знаками, люди висадили червоні клени. І це дуже хороша концепція, яка йде... Це екологічна концепція. Це дуже хороша ідея, тому що на честь загиблих, кожний клен називається, на честь загиблих, там можна робити QR-коди, можна сторітелінгову таку, да, історію життя, траєкторію життя людини побачити. Крім того, настав час відходити від радянської помпезності граніту, пам'ятників безіменному солдату і монументів слави. Об'єкти пам'ятування мають бути зрозумілими, а відтак і олюдненими, каже експерт. І ця громада буде гуляти в парку, і діти будуть гуляти в парку. І батьки дітям скажуть, а ви знаєте, що цей парк ось на честь загиблих воїнів? Тому що тут було так, і так, і так, тому що люди були героями. Так, вони поховані на кладовище. І тоді тобі ці дерева і цей простір стає... Ну, тобто пам'ять стає олюдненою. А відтак пам'ять має бути живою. І місто, і експерти зійшлись у думці. В будь-якому випадку концепція меморіалізації в країні має бути наслідком діалогу з суспільством. У який спосіб, як і де люди хочуть проживати свій біль і пам'ятувати. Очевидно, це буде система національної історії, національного наративу, героїв, антигероїв, місце боротьби. Ну, тобто це означає, що якщо я хочу робити якусь... серйозну історію про пам'ятування, я в першу чергу маю запитати для тих, хто буде з цією пам'яттю жити. Бо інакше немає сенсу. Це об'єктивація повна. Юлія ж каже, монумент, мурал чи переназвана вулиця не зменшить болю втрати. Втім, для їхньої родини вкрай важливо, аби він запам'ятався героєм. Чому я хочу, щоб я запам'ятав? Тому що він є герой. Він є герой для нашої родини, він є герой для нашого міста, він є герой для батьківщини. Так, звичайно, хочеться, щоб десь воно було увіковічнене. Крім того, що буде пам'ятник на його могилі. Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Рівно 33 роки тому, 19 серпня, у Москві почався путч. Президента Горбачова, його ж соратники замкнули на кримській дачі. У Москву нагнали танків з військовими і спробували захопити владу. На переворот заколотники зважилися, аби втримати Радянський Союз від розпаду. Втім, вийшло все навпаки. За кілька днів в Києві проголошують незалежність. А до кінця 91-го року Радянський Союз юридично зник остаточно. Чого не скажеш, на жаль, про імперські зазіхання росіян? Чи можливе повторення історії, щоби знову відкрилося схоже вікно можливостей для зміни влади у Кремлі і остаточного розвалу імперії? Відповідь шукала Інна Горіненко. Ранок 19 серпня 91-го. У Москву входять війська. По радіо і телебаченню оголошують. Влада в руках Державного комітету з надзвичайного стану. Президента країни Горбачова відсторонили. Причина – за станом здоров'я. І далі – Лебедине озеро. Це, мабуть, найбільш невдало організований путч, який можна собі уявити. Усе почалося за день до підписання нового союзного договору. Не всі республіки на нього погоджувалися. Я добре пам'ятаю, як руйнувався Радянський Союз. Так званий парад суверенітетів, він розпочався в 90-му році. І там брали участь комуністичні керівники в різних республіках. Це була їх влада, вони хотіли її збільшити. Самостійності жадали, зокрема, в Україні. 20 серпня керівництво республіки підписувати союзний договір взагалі не збиралося. Горбачов вважав, що це є абсолютно окей, що Україна просто приєднається пізніше. Відмові від такої ласої України верхівка влади в Москві опиралася. Твердокам'яні ортодокси, вони вважали, що це буде фактом юридичної фіксації розпаду Радянського Союзу. Без України вони вже не могли уявити СРСР. Та крім України, силовикам голова ще й боліла за власні посади. Горбачов готував нові кадри. Крючков, шеф КГБ, він підслухав розмову між Горбачовим, Єльциним і Назарбаєвим. Шеф КГБ буде знятий, прем'єр-міністр буде знятий, міністр оборони буде знятий. Для них був установлений дедлайн для того, щоб зупинити
як вони вважали, розпад Радянського Союзу. Тож найближчі до Горбачова і зраджують його. Замикають на дачі у Кримському Форосі. Після такої звістки у Києві миттю збираються депутати у Верховній Раді. Та мало, бо більшість саме в округах. Чи треба телеграми давати, то лунало і таке в залі. Так всі ж знають. І всі мають їхати до Києва. Що депутати в дорозі, у Верховній Раді вирішують заколотникам з Москви не коритися, свідчать архівні документи. Заява, в якій відразу президія Верховної Ради Української РСР до рішення сесії Верховної Ради Української РСР з цього питання положення постанов Державного комітету по надзвичайному стану в СРСР не мають юридичної сили на території України. Заява у Кравчука. Підписано, бачите. До путчу, доки в Москві хотіли зберегти владу, у Києві мали свій клопіт – зерно. Це літо, це збір врожаю. У на той час так звані головні житниці Союзу міскували, як мають віддати Москві те, чого фактично не було. Запорізька область, Херсонська область і Крим через страшну жару постраждали від засухи. Держзаказ був 17 мільйонів, а здати могли реально тільки 15 мільйонів. Тож на тлі неврожаю переворот в Кремлі і можливість проголошення незалежності була повною несподіванкою. Всі свідки тих подій, вони говорять саме про години. Тобто буквально кілька годин Україна отримала вікно можливостей. Путч провалився. Пересварилися силовики, бо не дійшли згоди, хто відповідальний буде за пролиту кров. План штурму в центрі Москви загальмували, війська відвели. У Києві ж навпаки, натисли на педаль газу. У головному музеї країни зберігають чернетку акту проголошення незалежності. Передала дружина Левка Григоровича, Надія Іванівна. Її Левко Лук'янко писав, коли в Москві арештовували заколотників. І ось цей перший абзац, виходячи з смертельної небезпеки, яка була нависла над Україною. Про що йде мова взагалі? Це теж посил безпосередньо ось тій комуністичній більшості, групі 239 так звані, яка якраз сформувала ось цю більшість, для того, щоб теж спонукати їх до дій, до голосування за цей документ. І таки проголосували 24 серпня. Усі рішення того дня зберігає архів. Зокрема, із самостійністю від Москви депутати вирішили лишити собі і зерно. В стенограмі йдеться про те, що нічого не потрібно здавати, треба, щоб все зерно залишилося на території України. Економічна свобода від Москви мріялася в республіці. Про злидні через ненажерливість радянської машини прихильники самостійності ширили ось такі листівки ще задовго до путчу. Україна має величезний потенціал, і цей потенціал не використано. З України викачують ресурси, Україна виробляє величезну кількість продукції, різноманітної, а українці живуть надзвичайно бідно. Новий союзний договір, викликаний у Кремлі в Україні, бачили як те саме ярмо. І його вдалося скинути. В чому тоді було вікно можливості? В тому, що впала центральна влада. Вона і так була слабкою вже. Але провал ГКЧП послабив силові структури і послабив центральну владу. А за слабкістю чиновників Союз перестав існувати. Чи можливо нині, щоб Російська Федерація так само розпалася, як і 33 роки тому імперія зла? Зміну влади в Кремлі відчули із заколотом Пригожина. Утім, не сталося, бо башти Кремля, як в серпні 91-го, не пересварилися, пояснює політолог Володимир Фесенко. Вони фактично здійснили такий дворцовий переворот, відсторонили Горбачова від влади. Мятеж Пригожина зовсім інше. Це не був мятеж проти Путіна. Це був мятеж проти міністра оборони Шойгу і начальника генштабу Герасимова. Всі ці люди, які увійшли до складу ГКЧП, це були люди, які були свого часу наближені до влади Михайлом Горбачовим. І такого протистояння від своїх же поплічників нині до Путіна немає. Навпаки, як спільники, вони зацікавлені один в одному. Війну з нами веде не Путін, а російська держава. І зараз всі російські керівники пов'язані кров'ю. І вони просто так припинити цю війну не можуть. Чого точно варто чекати на просторах Росії, і то вже скоро, так це смути, каже радник президента Михайло Подоляк. Російська Федерація зараз підходить до цього рубежу, коли ресурсів для контролю над внутрішнім простором буде просто фізично не вистачати. Переворот може бути в Росії.
який, це не обов'язково, ще раз підкреслюю, військовий, це може бути заколот еліт, внутрішній заколот, це може бути протест, який переросте в такі тотальні вуличні бої. Зміни вже незворотні для Росії, каже Михайло Подоляк, і відмотати їх, так само як в серпні 91-го, Москва не може. Все, що сьогодні робить Україна, вона швидко обнулює залишкові репутації Російської Федерації. Зміна настроїв у західних елітах. Вони не сприймають Росію як партнера, це точно вже. Вони не бояться Путіна. Чи Росія не може перебудуватись на марші, тобто вона не може зробити висновки з того, що відбувається, перебудувати там пропаганду, роботу дипломатичну, роботу економічну. І таке випробування влада в Росії вже проходить з подіями на Курщині. Наступне буде вже за півроку, коли своїм же громадянам треба буде пояснити, чого Київ за 3 дні триває вже 3 роки. Інна Гуріненко, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини». Вчора на 88-му році пішов життя культовий французький актор, легенда світового кінематографу, великий друг України, який неодноразово висловлював підтримку нашій державі у війні проти Росії. Ален Делон. Ми хочемо віддати шану митцеві за його громадянську позицію щодо України. Тож зараз на вас чекає інтерв'ю, яке Ален Делон взяв у президента України Володимира Зеленського у 2022 році. І яке подивилися мільйони людей в усьому світі. Президент Зеленський, доброго дня. Доброго дня, пане Делон. Я знаю, як ви ставитесь до України і до цієї війни. І я радий, що ви підтримуєте нас, людей, просто життя в Україні підтримуєте. І це для нас важливо сьогодні. Відомі люди, вони дійсно можуть допомогти, бо слово є такою самою зброєю і б'є іноді сильніше, ніж зброя на полі бою. Тому підтримка таких людей для нас важлива. Дякую вам за це. Це абсолютно нормально, це той мінімум, який я можу зробити. Якби я міг зробити більше, я би зробив більше. Тому що ви не заслуговуєте на те, що ви зараз переживаєте, те, що переживає вся Україна, те, що живе весь ваш народ. І я би хотів, щоб це припинилося, і це не тривало роками і століттями. Через кого і чому це все відбувається, оце мене найбільше нервує. І я знаю, звідки це йде. Абсолютно. Ви знаєте, що без людей не відбувається нічого. І зло це йде від людей, і те, що роблять російські війська на нашій землі, як вони знущаються, катують, вони ж навіть поза правилах війни діють. І просто цивільне населення, просто діти. І це виглядає дуже страшно. У цьому, напевно... І не забуваємо, діти, а є також і тварини, які страждають. Так і є. Ви абсолютно праві. Наші люди, скільки таких фото, фотографій, скільки відео з того, як люди, волонтери просто зберігають життя і цуценяткам, і іншим тваринкам, і ризикуючи своїм життям, показуючи, що все ж таки життя головне на землі. Ну, бо ми віримо в те, що життя все одно переможе. На жаль, така висока ціна. Бачите, ми з вами розуміємо, що чим якраз кіно відрізняється від цієї трагедії, що в кіно навіть трагедія, вона має кінець. 1,5-2 години і це закінчиться. Ця війна, на жаль, відчуття є, що вона така довга, нескінченна, і 8 років вже пройшло, а півроку повномасштабної війни. Хотілося б, щоб це закінчилось. Дуже хотілося. Я теж сподіваюся, це з вами і для вас, тому що ви заслуговуєте на найкраще і за те, щоб ця війна закінчилася. Ви нічого не зробили, щоб спровокувати цю війну. Ви можете тільки захищатися. Це дуже важко і мене це просто зводить з розуму. Є речі, які я не можу зрозуміти, осягнути, і цю війну я не приймаю. І коли я вас бачу,
як ви страждаєте щодня, цей народ, який гине, ті діти, які гинуть, ті тварини, які гинуть, мене це просто виводить з себе. Я щасливий вам це сказати сьогодні. Абсолютно. Ви праві. Я дякую вам за розуміння, за цю підтримку. Воно важливо. Я думаю, важливо нашим людям, всім це чути. І вони будуть чути. Їм потрібна постійна мотивація жити. І дійсно, коли це так довго, люди втрачають мотивацію жити. У людей відчуття, що це нескінченно. Люди захищаються, тут ви абсолютно праві, захищаються. Це на рівні того, що треба вижити. Але що ви зробили для того, щоб заслужити на те, щоб переживати це? Щоб ви нічого не зробили для цього, це абсолютно незаслужено. І це найгірше, це найбільше нам дає болі, тому що ви абсолютно невинні. Чому вас змушують страждати? Ви розумієте, що я маю на увазі? Абсолютно. Зрозуміло. Іноді ми не обираємо свій шлях, в чому я вважаю головна несправедливість, тому що людина повинна бути сама володарем своєї судьби і володарем свого шляху, як жити. І людина сама вирішує, як жити, чим займатися, кого любити, заробляти гроші або не заробляти, і скільки мати дітей, тварин тощо. Це просто на рівні вибору, це твій вибір. Тут ситуація цією війною, коли народ України не обирав, бо жодна людина не хоче війни, жодна людина не хоче помирати. Ми сьогодні захищаємось, а захищаючи, так, наші військові готові захищати цивільне населення ціною свого життя. І такий вибір страшний, але, на жаль, ось так вийшло. Такий сусід, вийшла така трагедія, історична трагедія, історична кривава драма. Ми хочемо зрозуміти, для чого він це робить, чого він шукає. Це просто безкоштовно, йому просто приємно творити зло навколо себе, чи якась причина? Чому починати війну проти когось? Ви знаєте, я думаю, що люди, які вбивають, вони знаходять для себе причини і знаходять для себе виправдання. Вони не роблять це просто так. Вони для себе обов'язково знаходять ціль і до неї йдуть таким шляхом, який сьогодні в Україні. Або вони мали конець об'єктив. Тоді нам би було цікаво знати, з якої причини він це робить. Я думаю, у нього свої причини амбітні, причини неповаги. Він вважає, що тут є окрема нація, окремі люди. Він вважає, що ми є частина його світу. І він вважає і хоче повернення Радянського Союзу. І він вважає, що це з його точки зору справедливо, і цей шлях, і всі, хто стоять на цьому шляху, що це просто розхідний матеріал. Тобто він йде до цієї цілі, абсолютно розуміючи, що він робить. Питання в тому, що, знаєте, як кейси ті чи інші кримінальні злочини, коли людина повністю неадекватна і не розуміє, що вона робила, і не пам'ятає, як вона вбивала, це не той випадок. Це не той. Він знає, скільки гине людей. Я думаю, він знає абсолютно все детально. Просто для нього це невід'ємна частина плану. Людей страждають, стільки людей гинуть, і тварин, які гинуть. І ми не знаємо для чого, тому що вони називаються українцями, тому що вони українці. Дайте мені якусь справжню причину. Скажіть, наприклад, що колись українець, наприклад, вбив Горбачова. Розумієте, що я маю на увазі? Так, ви не знайдете тих причин. Тут інше.
Тут колонізаторський підхід до цієї справи. Ось і все. А слабкий світ був достатньо. Драма у тому, що це вибір однієї людини. Це не країна вибирає, не нація, а це мрія однієї людини. Ви розумієте це? Він застав, він змусив цю націю, і чи більшість цієї нації в це повірити, він її змусив. Да, вже ж. Я не думаю, що вони йому вірять. Мене це в будь-якому разі, мені просто це виводить з себе. Знаєте, страшно, коли ти чуєш, як багато у них людей про це говорить, про цю війну. І зараз, ви знаєте, є і соцмережі, то, що ми розуміємо, як там люди реагують. Багато, повірте, багато з них, так вийшло, їм зламали мозок інформаційною війною, тим, що їм давали їсти по телевізору цю брудну інформацію. Вони, люди з глузду, багато людей з глузду з'їхало, і вони радіють. Ми бачимо, вони радіють, коли нас вбивають тощо. Це страшно виглядає, але на жаль, ось так пропаганда, вона так працює. Пропаганда завжди так працювала, і в часи Гітлера, Гебельсщина, це був нацизм, це була така сама пропаганда. І ну, так виглядає. Треба пам'ятати про це і знати, до чого це призведе. Гітлер, Гебельс. Так, якщо це призведе, тоді так, що буде з Україною? Треба подякувати в такому разі росіянам за те, що вони зроблять. Це результати нацизму, результати в лапках чистої раси. Ми знаємо, світ це проходив декілька разів, але ми знаємо, що історично вони програють, але, на жаль, це про стратегію, а тактику, отаку високу ціну заплатять саме, як ви сказали, всі живі, які на цій землі. Багато і людей, і тварин, багато всього живого буде загинуто. Ось така ціна. На жаль, ми вчора був обмін тілами, і ми отримали тіло одного британця. Британця, який був волонтером, він приїжджав допомагати. І ми отримали тіло, яке півтора місяця до нас звертався і прем'єр-міністр Британії, і на різних рівнях. Там є волонтери з різних країн Європи, вони приїжджали просто допомагати людям, мирному населенню. Просто приїжджали допомагати, щось там відновлювати і тощо. І він був у полоні, цей чоловік, британець. Вони його передали. Півтора місяця вони не віддавали труп. Він був без частин тіла, ви розумієте? Тобто я не розумію, навіть якщо його вони вбили, чому вони його передали без якихось частин? Для чого вони це роблять? Що вони хочуть показати? Я просто не розумію саме відношення. Відношення повинно бути як до життя, але й як до смерті. До смерті також треба відноситись хоч з якоюсь повагою, хоч на рівні просто на рівні цивілізації. І вони передали, там немає частин тіла цього британця. Це показник. Показник. Ось, вони думають, що вони цим залякують людей. Але навпаки, це не про залякування. Тобто всі розуміють, що не можна говорити з ними після цього. Тобто це тероризм, це не війна вже навіть, це тероризм. Це ті катування, які робив Гітлер, коли вони з людей, зі шкір людей робили мило у Другу світову війну. Тобто це не про війну. Не про війну. Це якісь такі сигнали, які вони постійно передають. Страшні сигнали. Я страждаю. Я не можу навіть уявити, що відбувається. Я з вами. Я вам дуже вдячний.
Це так потрібно. Сьогодні потрібно це мати голос, мати таке плече, руку таких людей і з таким абсолютно... Я хочу, щоб ви контент, що ви зробите все, що ви дійте, ви хочете чути, бо ви не подавляєте. Не можу. Те, що ви кажете, це просто страшно. Я не єдиний голос, який думає, що це страшно. Ви не єдині. І слава Богу, це правда. Я вам вдячний. І слава Богу, що є багато людей, які підтримують. І я, якщо буде у вас шанс... Не дякуйте мені, будь ласка, це нормально. Шанс, якщо буде шанс, бажання, я вас... Мені було 50 років більше, я би заангажувався в армію. Я маю на увазі 50 років менше. Ну, тим не менш, я вас, якщо буде шанс, я вас запрошую в Київ. Приїжджайте, якщо буде час і можливість. Я з задоволенням з вами зустрінусь. Я думаю, люди будуть щасливі вас побачити. Я дуже дякую вам. Краще говорити, позбавитися своєї палочки. Я прошу. Я приїду швидко, повірте мені, я вірю, що це потрібно. І я не боюся їх поїздити. Будемо чекати.